Вже 1 вересня Виноградівська ЗОЖ перших-третіх ступенів номер 3 імені Жигмунда Перені відкриє свої двері для школярів. Єдина угорськомовна школа Виноградівщини невдовзі просто шокує своїм теперішнім станом як учнів, так і їх батьків. Споруда потребує негайного ремонту, а кілька класових приміщень тут взагалі стали аварійними. Сьогодні було до мене звернення батьків 6 А-класу, які прийшли з проблемою, що протікає стеля, і вони відмовляються своїх учнів, своїх дітей відправляти в цей клас. Я звернулася в Центр обслуговування закладів освіти, в міську раду, так як батьки стривожені. На даний час дах у нас у аварійному стані. Хвилювання батьків не безпідставні, адже зі стелі тече, а штукатурка в цих місцях тримається на доброму слові. Як виявилось, поточний ремонт покрівлі був проведений підрядником у 2016 році. Тоді ж і встановили жолоб для швидкого прийняття і відведення води з даху під час дощу чи зливи. Однак встановлені водостічні труби з самого початку не виконували своє призначення на всі 100%, тому при сильних і довготривалих опадах стеля приміщень завжди протікала. Через інтенсивну вологість стіни помітно відсиріли і зруйнувались. Як зазначають освітяни, це не перша неякісно виконана підприємцем робота. Стіни всі промоклі, так як ми можемо, ми то робимо, але там треба не так робити. Проводився капітальний ремонт даху у 2016 році. Капітальний ремонт проводив підприємець Магочі Михайло Михайлович. На даний час спеціалісти роз'яснюють проблему з цим. Це неякісно було зроблено. До Виноградівської міської ради надійшло звернення від керівника закладу про те, що є проблема з протіканням даху і обвалом стін і стелі у окремих класних приміщеннях школи. Зараз ми оглядаємо ці приміщення, оглянуть також і фахівці, і після чого будуть прийматися відповідні рішення. Але зараз вивчається питання того, хто виконував ці роботи, як воно проходило, і до навчального року всі 23 школи, в тому числі і загальноосвітня школа номер 3 Виноградівської міської ради, також мають бути належним чином підготовлені. Чому ремонт даху не дав позитивного результату і вода просочується досередини, наразі з'ясовують спеціалісти. Разом із цим відповідальна особа Центру з обслуговування закладів освіти Виноградівської міської ради теж намагається розібратися в цій ситуації. Як виявилось, недобросовісним підрядником став депутат Виноградівської міської ради Михайло Магочі. Сам Михайло своєї провини не визнає. Посилається на те, що трубопровід просто забитий листям, тому й не виконує своєї функції. Котарина Радівська школа замість того пискали, що на вулицю згорить, та не почистить жолоб, та не буде їм текти. Ви розумієте? Бо забилося листом, а я їм чистити не буду ходити. А за 5 годин би було чорт ухопив у ту кришу, щоб неякісно було вчинено. Дівчинко, кому ж ви туду директор, що котра була, котра умоляла, у свої ученики не затікали всі класи. Однак постає питання, як таке можливо, якщо біля школи навіть не ростуть дерева чи інші насадження, які б могли захаращити водовідвід. Та й на фото добре видно, що сміття в жолобах немає. Поки крайнього немає, страждають невинні. Вже скоро діти повернуться з канікул, а в школі їх чекатимуть відсирілі класи і небезпека над головою. А все тільки тому, що хтось колись неналежно виконав роботу чи зекономив при встановленні жолобів. Пропрацювала я за ВОСПом 20 років у Виноградівському НВК. Такого я ще не бачила, як тут. Все паде, все аварійне. Дуже школа запущена, в жахливому стані. Можу показати ті складські приміщення, де вони зберігали продукти. Напевне, тому що тут руками не робилося нічого зовсім. Можна було своїми силами хоч трошечки зберегти цю архітектурну пам'ятку. Але то не робилося роками. Тут дівчата кажуть, по 15 років ніхто ніколи не побілки не було.
Однак, як виявилось, це далеко не найпроблемніше питання цієї школи. Близько 3 місяців тому свої повноваження склала директор навчального закладу Габріела Гомоті. А разом з нею зі школи пішли й шокуючі порядки та схеми. Як розповідають працівники закладу, директриса пропрацювала тут багато років і встигла налагодити свою систему харчування по талонах у шкільній їдальні. Так, 1-4 класи у нас харчувалися, і з 5 по 11 за талончик. Діти придбали у директора чи в завгоспа талончик, нам приносили дітки талончик, ми їх в кінці робочого дня сортували, рахували, скільки дітей похарчувалися і віддавала я завгоспу. У нас завгосп був Габріела Степанівна і чоловік Федір Федорович. На талончиках була печатка і там була підпись Габріела Степанівна, але видавав нам Федір Федорович талончика. Ну не нам, він видавав дітям, вони купляли талончики у секретарській, а нам приносили вже талончики, котрі вже обідали. Ранком я запитувала, хто буде обідати, хто не буде обідати. І вони вже приходили з талончиками. Медичного працівника експлуатували явно не за призначенням. Однак, щоб не втратити своє місце роботи, дівчина була змушена сумлінно виконувати всі доручення директора та робити грязну роботу замість своїх прямих посадових обов'язків. Я працюю з 2019 року на посаді медсестри, але, як сказати, допомагаю завжди на кухні. З першого дня постійно діткам допомагаю накривати на стіл, збирати з стола, там посуду пополоскати, столики повтирати. Ну, звісно, то не входить у мої обов'язки. Ну, так, з першого дня сказали, що треба допомагати на кухні. Ну, це входить у мої обов'язки, допомагати діткам, ну, там накрити на стіл, збирати з стола, бо у держави не є коштів, щоб спонсорувати ще одного або повара, або помічника повара. Пані Надія пропрацювала тут кухарем понад 10 років. Вона є матеріально відповідальною особою за продукти харчування. Однак, навіть незважаючи на це, вільного доступу до них у жінки не було. У 2011 році я прийняла кухню, товар відповідала я, приймала товар я. Але у 2019 році від мене забрали всій товар. Прийшла Габріела Степанівна і Федір Федорович сказали, що я не маю права відповідати за товар. Лише за те, що вони мені будуть давати мене кормити, що я кормлю дітей. Вони все позакривали, всі склади. Вони приймали товар, підписували накладні. Ну, я писала звіти, За словами працівників, фактично обов'язки завгоспа в школі виконував чоловік директриси, при цьому без будь-якого документального підтвердження. Саме він і допомагав дружині реалізовувати проєкт оплати обіду талончиком. Незважаючи на наявність на цих талонах підпису директора і печатки навчального закладу, кошти за їх придбання спрямовувалися в невідомому для загальної маси напрямку. Федір Федорович – це чоловік Габріела Степанівна. Він не був завгоспом, але завгосп був другий. Ви не бачите, був поваром у нас, третій. А його не було. У нас ми 2 повари були і все. Доступу ми до продуктів не мали. Як нам постачальник привозив продукти, я набирала або Федір Федоровича, або Габріелу Степанівну. Вони приходили, приймали товар. Він його сортував. То, що в холодильниках зберігалося під замком тут у складі на кухні, а остальні продукти – картошка, морковка, ну, такі, що довготривалі, там на складі. Є в нас склад, але його не можна назвати складом, бо там всякий хлам зберігався. Я вважаю, що в такому стані не моглися зберігати продукти для дітей. Зі зміною керівництва порядок у школі потрохи відновлюється. Всі готуються до початку навчального року. Зокрема, готують оновлене меню, згідно зі стандартами МОЗ. З нетерпінням чекаємо всі 1 вересня. Надіємося, що все в нас буде добре. У нас складено, ми вже розробили по-новому, по ХАСПО харчуванню меню,
У нас є воно вже затверджене санепідемстанцією. Незважаючи на всі труднощі, які були до цього часу з медичною сестрою і з кухарями та техпрацівниками, на даний час ми готові до нового навчального року. Якщо обіди цього року в школярів будуть достойні, то про класи так не скажеш. Постраждалі приміщення потребують ремонту, естетичного облаштування та створення належних для навчання умов. Однак проблемних питань у цій школі вистачає. Більше про це у наступних випусках.